Всім привіт! Мене звати Олена, і рада вітати вас на моєму каналі. Тиждень видався дуже продуктивним, але про все по порядку. А ні, не так швидко. Спочатку я вам дещо розкажу про цю ділянку. І так, тут в мене зона з грядками. Ось це грядка під кабачки. Тут в мене зараз часник зростає. Там буде огірки і дві грядки. Якщо ви бачите, що грядки, то там грядки. Навіть такі високі, можна сказати. Це дві грядки під помідори. Оце все мені треба вичистити. Потім довести до ладу самі грядки, і потім застелити грядки агротканиною. Я ще сподіваюся, що для доріжок в мене теж вистачить агротканини, але можливо і не вистачить. Ось там за яблуною в мене мають зростати малина, але її трохи у тому році все ж таки підкосило. Вона залишилася, але така дуже маленька, від кореня відбивалася. Я трошки туди засадила ще кущами. І зараз це просто по пояса мені трава. Треба все видалити звідти і все ж таки пошукати там малину. А там біля забору в мене є план експериментально посадити декілька кущиків, точніше 5 кущиків спаржі. Ось такий план. Ну, буду над цим працювати. Ну, а тепер так. Ось яка величезна робота зроблена. Тепер грядки наші майже готові для того, щоб приймати вже розсаду, але розсаду ще трішки треба почекати. Ну, по-перше, щоб і погода встановилася, і вона трішки підросла. А зараз покажу, як це все відбувалося. Цілий день я витратила на те, щоб вичистити цю ділянку від усієї цієї трави. А це вже наступний день. Чоловік допомагає мені видобути компост. Я розподіляю це все по грядкам, вирівнюю все, встановлюю на місце автоматизований полив, а також перевіряю форсунки і деякі замінюю, тому що вони були зруйновані сонцем за минулі сезони. Окрім компосту, у ґрунт ми ще внесли древесну золу. А потім прийшов час погратися з агротканиною. Ми придбали рулон шириною 3,20 метрів і почали замірювати та різати на необхідні за розміром шматки. Усі края агротканини треба добре запаяти через те, що края досить сильно осипаються. Ми це робили за допомогою газової горілки.
коли агроволокно правильно вимірено, то встановлення її на грядки – це найшвидший, найпростіший етап. У нас грядки дерев'яні, тому ми закріпили агротканину просто будівельним степлером до дошок. Вийшло досить просто і надійно. І друга важлива справа цього тижня – це надання другого життя лавки, яка стоїть у нас біля обідньому столу. Перефарбована, матраски пошиті. Зараз покажу вам трошки ближче. Так, лавка пофарбована трьома шарами фарби. Матрасики тож з двох частин у нас складаються. Тут поролон 4 см шириною. Принцип такий, тут кріпиться як по принципу наволочки, не знаю, яка тисне нижня частина, і на зав'язки з цього боку. Так само і верхня частина тут на зав'язки, і зверху теж крепиться настілом. Ще в мене у планах пошити на табуретки такі самі чахольчики, тут вже є поролон. Тут треба буде просто зробити ці тканеві частинки. Ну і стіл теж у колір лавки перефарбовано. Якщо так от нове дихання цій лавці я зробила, чим дуже задоволена. Давайте подивимось, скільки ж важать наші хлопчики, дівчата. Так, 270 грам, це в нас 9-й день. 263. А
це ніби менше. 239, 238. Ось таким був наш тиждень. Важкий, але продуктивний. Бажаю всім гарного настрою, чудових новин, і все буде Україна!